Місто тюльпанів. Вже зовсім скоро Ужгород претендуватиме на таку назву. Зараз цих ніжних квітів тут висаджено майже 30 тисяч. До того ж, різних видів – з десяток кольорів. Від білих до темно-фіолетових, від червоних до жовтих та рожевих. За радянських часів тюльпани були чи не найулюбленішими квітами ужгородців. Тоді в обласному центрі щороку їх росло майже 60 тисяч. Відновлювати насадження тюльпанів в Ужгороді почали 3 роки тому. Відтоді, запевняють комунальники, щороку в місті їх більшає. Ми поступово кожен рік збільшуємо, висаджуємо тюльпанів. Чуть види по кольорам є дуже багато. Білі, жовті, фіолетові, червоні, піоновидні. Тут на площі Народній приблизно десь до 6 тисяч, 5700, 5800. Ще саме велика клумба у нас на перекресті вулиці Перемоги Логоцького. Усі цибулини голландських сортів. Вони небагаторічні, переважно квітнуть 1-2 сезони. Найвражаючі тюльпанові клумби на площах Народній та Поштовій, вулиці Капушанській та неподалік залізничного вокзалу. Тут цих чарівних квіточок найбільше. Працюю на Укрпошті, дуже гарно з віконця все бачити, так що ми дуже раді. Ну, я дивуюся з нашого народу, тому що, в принципі, нищили. Мені подобається. Трошки радісно на душі. Тюльпани розцвітають за плюсової температури. Вночі витримують навіть незначний мороз. Зараз квітнуть вже близько тижня. Щороку прекрасні тюльпани своїм виглядом приваблюють тисячі туристів. Нині ними милуються ужгородці. Величезне прохання до жителів нашого міста, щоб не виривали, не зрізали ці красиві квіти. Я думаю, що вони десь тижнів три будуть милувати око наших мешканців. Жаль, туристів в цьому році у нас не буде, але ми це зможемо показати з допомогою наших репортажів. Цвіт тюльпанів короткочасний, через кілька тижнів квіти вже будуть опадати. Та замість них, кажуть комунальники, на міських клумбах заворожуватимуть погляди літньо-осінні – чорнобривці, сальвія, гербери та канни.